Участь у змаганнях беруть спортсмени з багатьох областей України. Очень огорчило, нету Одесской области, нету Закарпатской области, нету Івано-Франковской, Черниговской, все остальные области и Луганская, все остальные области у нас есть. Чемпіонат проходить у трьох розділах – фул-контакт, лоу-кік та К1. Для спортсменів це важливий старт, адже на кону – звання найкращого кікбоксера країни та можливість виступати на чемпіонаті світу. Соревнования очень важны, все украинского уровня, где отбирается сборная Украины для поездки на чемпионат мира, который состоится у нас в Сербии. Для спортсменів, які виступають у розділі К1, ці змагання – одні з найвідповідальніших. В 2017 году в Польше будут всемирные игры по единоборствам. И там будет отбираться как раз у нас раздел К1. И уже здесь мы отсматриваем, кто поедет, кто будет достойный работать для лицензии. На Україні зазвичай Хмельниччина в лідерах. Цього року знижувати планку подоляни не планують. І не дарма. За наш край виступають 22 титулованих кікбоксери, на яких тренери покладають великі надії. Такі є представники Федоренко Олег і Григоренко Сергій. Вони виїздили на чемпіонат світу в Турцію. Великі надії ми на них покладаємо в цьому турнірі. Радюк Жанна з Кам'янця-Подільського теж є чемпіонкою України неоднократною. Також на неї великі надії. Надіємося, вибере перше місце і чемпіонат світу поїде. Майстер спорту України Сергій Григоренко в кікбоксингу 5 років. На цьому чемпіонаті ринг ще не випробував. Та прогнозує, здобути перемогу буде нелегко. Попереду зустріч з гідним суперником. Рівень дуже високий, так як це основна Україна, чемпіонат України за весь рік. Поприїжджали дуже великі чемпіони і чемпіони світу, і майстри спорту міжнародного класу. Тому рівень має бути дуже-дуже аж зашкалює. А у скарбничці Любові Дереш із Тернополя на цих змаганнях вже є одна перемога. Спортсменка сподівається, не остання. Як найкраще здолати суперника, зрозуміла під час бою. Я трошки нестерліша була. Ну і тренера мене більше підготували. Я так поняла, більше руками треба було. Тоді збивається суперниця. Визначилися вже й чемпіони. Перевага 18-річної Любові Резніченко з Запоріжжя над хмельницькою кікбоксеркою принесла й перемогу в цих змаганнях. Дівчинка із Хмельницької області, Сіверюк Анна, проходив бой. Ну, я виграла від уявного преимущества. Ну, видно, дівчинка займається недавно, я вже 4 роки в спорті, тому опиту більше, тому я, скоріше всього, за це виграла. Секрет успіху в дівчини простий – наполегливі тренування і жага перемоги. Тренировки, постоянні тренировки, усилені, тобто працюєш над цим. Спорт все-таки в этом зависит. Ну, плюс характер, конечно, нужно иметь волю к победе. И отработанные удары, конечно, все отработано, все навыки, все хорошо. Чемпіонат триватиме до 29 березня включно. Ярослава Іщенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.